краплина крові задля життя поранених. У Великій Лепетисі зібрали близько 30 літрів крові для бійців та постраждалих, які перебувають в зоні АТО. І це не перша допомога на Схід, яка організована за ініціативи лепетисців. Чергу у поліклініці районної лікарні лепетисці створили з 8 ранку. Напевно, такої кількості донорів тут давно не бачили. Спочатку, як і годиться, медогляд у терапевта, чай з печивом, щоб отримати додаткову дозу глюкози, лише потім – забір крові. Збирали її досвідчені фахівці із Каховського філіалу Херсонського обласного центру служби крові. Поділився живильною рідиною і пан Микола. Терапевт трошки там довго відпускав, а так остальна яка церемонія проходила дуже швидко, радісно і з повною завзятістю. Організували таку необхідну акцію активісти Великолепетиської самооборони. Їх підтримали всі небайдужі місцеві жителі. Ми все купляли за власні кошти, збирали, проводили благодійний концерт, виступали. Нам в селищах Князь Григорівка допомогли, Шляхов Юрій організував це все. От, зібрали кошти, закупили пакети. Зібрали 5350 гривень на концерті. Дізнаюся про потреби бійців місцеві жителі не з чуток, адже деякі односельці наразі перебувають в зоні АТО. Активісти Великолепетиської самооборони тримають з ними зв'язок і дізнаються про потреби солдатів. Спілкуються із Євгеном, який зі Сходу повернувся додому у коротку відпустку. Обмінялися телефоном, вже напряму питали, що потрібно, да. І пересилали. Єдине, от таке вийшло, несостиковочка. Я поїхав сюди, посилка приїхала туди, але її отримали, вона мене чекає. Всього здали кров 64 особи. Місцеві жителі дізналися про акцію з оголошень та опублікованих об'яв у районній газеті. Допомогло організувати колективну здачу і одне із найпотужніших підприємств – Великолепетиський елеватор. Ми ще ж збираємо теплі речі, закупаємо бронежилети для бійців, які знаходяться на Сході, ну і всякі і продукти. 30 літрів зібраної крові завдяки жителям Великолепетихи пройдуть всі необхідні перевірки. Плазма піде на виготовлення препарату альбуміну, еритроцити – на переливання. Організатори сподіваються, що ця кров допоможе врятувати не одне життя. Дуже всім велике спасибі за те, що вони змогли, знайшли время і змогли прийти і здати кров, яка дуже необхідна нашим солдатам, нашим дітям, і слава Україні!